Головною мрією мого батька було бачити Україну незалежною, самостійною і демократичною, сказав свого часу Леонід Ємець, балотуючись до Верховної Ради ще 7-го скликання. Гість нашої програми – народний депутат України Леонід Ємець, син Олександра Ємця, народного депутата України 1-го, 2-го та 3-го скликань, на жаль, покійного. Мої вітання вам, пане Леоніде. Доброго дня. Ви прийшли у велику політику завдяки підтримці друзів вашого батька, які шанували Олександра Ємця як порядну людину, досвідченого політика, громадянина України, який, підпис якого стоїть під актом незалежності України. Ну, батька не стало в 2001 році. Мені в той час було 21 рік, молодшому брату, відповідно, 15 років. І перед нами виявилася абсолютно інша картинка, де я виявився головним, першим, єдиним дорослим чоловіком сім'ї. І коли через рік друзі батька по партії «Реформи і порядок» запропонували мені від імені блоку тоді «Наша Україна» брати участь у виборах до місцевих органів влади, саме до Київської міської ради, в Солом'янському окрузі, де свого часу балотувався батько, я вирішив, що мені треба погодитись, взяти участь в цьому процесі і перемагати. Єдине, що перемогти тоді не вдалося, як зараз уже з точки зору досвіду і розуміння того, як ці виборчі процеси були того часу організовані, я розумію, не вдалося через фальсифікації, бо я тоді перемагав на всіх округах, крім одного, але перемагав з невеличким відривом, 20-30 голосів. А в одному окрузі прийшло тоді 800 срочних солдатів-міліціонерів і проголосували за мого конкурента, який таким чином став переможцем. Він представляв Київську міську адміністрацію тоді Омільченка, пана Ялового. І, в принципі, таким чином я отримав перший досвід виборчої кампанії. Але вже втягнувшись в процес взаємодії з політичною партією, з громадою, з їх проблемами, я вирішив на цьому не зупинятись. І хоча мав роботу юриста, а потім працівника і державної служби, спеціаліста першої категорії, юридичного департаменту, то, власне, поєднував це з громадською діяльністю. І свого часу вже пізніше був обраний до Печерської районної ради депутатом, ну, а разом з об'єднаною опозицією вперше став народним депутатом 2012 року і був переобраний зараз знову ж на тому ж окрузі до парламенту 8-го скликання. В той час, коли ви вступили на цю політичну стезю, ви були практично ж такого віку, як і ваш батько? Ну, приблизно, да. Батько в 91-му році... Ні, батькові вже було років 30, коли він балотувався вперше до Верховної Ради. Власне, до Верховної Ради я обрався віці трошки старшому, ніж батько. Ну, політичну стезю до великої політики я мала на увазі. Ви знаєте, маленька, велика політика, такого не буває. Проблеми просто і завдання різного гатунку. Тут ми пишемо закони і змінюємо конституцію, а на рівні районної або міської ради у нас інші проблеми, але не менш важливі для тих людей, в яких ці проблеми виникають. Ви пам'ятаєте ті виборчі кампанії? Ну, звісно. Коли батько балотувався, що залишилося в пам'яті від того? Коли методи... тобі 11 років, то ти до виборчої кампанії залучений виключно в форматі помахати там прапорцями, да, побувати на вулиці, коли батько виступає, попишатись їм, звичайно. Але треба розуміти, 91 рік і 2015 роки – це абсолютно інша ситуація. Я ті часи назвав би часами романтики. Бо я своєї сімейної такої сторони бачив, як батько в цей процес залучений, і це було дуже романтично, дуже натхненно. І коли в нас вдома збиралися теж депутати, його друзі, і разом співали українських пісень, і потім розмовляли про політику, я
зсередини бачив, наскільки в їх колі це було щиро, наскільки для них це було важливо, незалежна Україна з демократією, з верховенством правом. І коли я вже балотувався у депутати і дуже часто чув на зустрічах з громадою про те, що Верховна Рада не виконує завдання, які ставить перед ним український народ, що там надзвичайно багато цинізму, що це от, в середовищі нашому це абсолютно неправда. Бо ми продовжуємо, от я знаю пару десятків людей, які і в цьому парламенті, вони надзвичайно заряджені внутрішньо для того, щоб все-таки оновити українську державу, оновити наше майбутнє. І поки такі люди є, я вірю, що ми здатні це робити. Але все ж таки старожили парламенту українського, і загалом кажуть, що перше скликання Верховної Ради Незалежної України, представником якого був і Олександр Ємець, воно було найефективнішим. Ну, їм вдалося надзвичайні речі. Вони встановили незалежність нашої країни, побудували базиси, змогли зламати ту комуністичну систему, здавалося, в ситуації, де вони були меншістю. Вони перемагали, не користуючись технологіями, які сьогодні використовують часто кандидати на виборах, перемагали виключно ідеями і програмами. Вони йшли і казали, от так має бути, і це ми зробимо. І люди їм вірили, і вони це робили. А сьогодні ми бачимо методи гречки, ми бачимо методи адмінресурсу, ми бачимо методи медіаресурсу. Ми зараз приймаємо в цьому парламенті закони, які обіцяли, для того, щоб усунути ці речі. Ну, треба прийняти новий закон про вибори. І місцеві, і парламенту. Це мають бути відкриті виборчі списки, щоб не можна було в ці списки засунути свого кума, свата, брата, людину, яка принесла гроші, щоб стати депутатом. Там мають бути люди, яких обирає громада, тому що ці люди мають виконувати те, що громада перед ними намалювала, завдання. Якщо вони туди прийшли за гроші, вони будуть виконувати інше завдання, відбивати ці гроші, повертати їх. А це не шлях до країни без корупції. Тому хочемо мати країну з новими стандартами, треба, щоб усі разом, і держава, і український народ об'єднались в тому, щоб очистити цей інструмент, який у нас є у вигляді виконавчої влади, законодавчої влади, судової влади. А з ким із тих людей, з ким спілкувався, контактував, товаришував Олександр Ємець, ви зараз підтримуєте дружні стосунки? І серед нинішніх політиків такі є? Є, багато є. В основному це так звані бувші представники партії «Реформа і порядок». Це Віктор Пензенник, Ігор Гринів, багато... Сергій Соболєв, це друзі батька, і сьогодні це і мої друзі, бо ми разом в цьому парламенті. Вони багато в чому мені підказують і оцей от сталий процес розвитку. Я сподіваюся, зі своєї сторони теж їм можу підказати дещо в суспільстві, яке змінилося за цей час і потребує, можливо, інших способів комунікації, бо ми ж теж люди більш нові для цих систем комунікації, ніж ті депутати першого скликання. Фейсбук, інтернет – це надзвичайно потужні інструменти, комунікації і зв'язку. Тобто, якщо їм для того, щоб отримати зв'язок з величезною кількістю громади, потрібно було постійно знаходитись на форматі очікування там, громадського прийому раз там на, ну, після сесійного тижня, то до мене інформація, окрім громадського звичайного прийому, бо безпосереднього спілкування нічого не замінить, але інформація надходить моментально. От Фейсбук відкрив, і ти бачиш, що уже і коментують і законопроект, який розглядається, і результати голосування цього законопроекту, і дуже часто від тих юристів, які є в нашій країні, звичайно,
звучать дуже важливі, аргументовані коментарі з приводу нашої діяльності. Я знаю, що досить часто Олександр Ємець спілкувався із Ніною Матвієнко, з іншими відомими людьми. Не політики. Ми з Митрофанівною маємо дуже тісні стосунки, з багатьма зустрічаємося на відкритті перших дзвоників в школах або останнього дзвонику, бо Український гуманітарний ліцей, де я навчався, має в наглядовій раді і першого президента Леоніда Макаровича Кравчука, і випускниками його є, наприклад, Ігор Луценко, я, Оксана Білозір, ну, багато людей, якими Україна може пишатися. Ми пишаємося, що ми можемо комунікувати, і головне, ну, пояснити тому поколінню, яке зараз росте, як будується наша держава, і головне, чого вона потребує. Потребує чесних юристів, потребує чесних суддів, потребує чесних прокурорів. Бо, вибачте, з тими, які є сьогодні, ну, каші не звариш. Ви згадали про ліцей, в якому навчалися. А як ви і ваш брат почувалися тоді в школі? Існувало таке поняття, як мажори, чи на кшталт мажорів щось інше? Ну, я вам скажу так, у нас в домі кольоровий телевізор з'явився приблизно десь на третій рік депутатства батька першого скликання, а приблизно тоді ж з'явився двохкасетний магнітофон. До цього для нас це було щось за межою реальності, ми про це знали, бачили, чули від наших друзів в школі, але от така ситуація, що мажором себе дуже складно відчувати, коли в твоїх друзів є кольоровий телевізор, а в тебе нема. Тут не до мажорства. В школі завжди комусь якісь прізвища. Спочатку, оскільки прізвище Ємець, то називали німцем. А потім, як батько став депутатом, то стали називати депутатом нормально. Ну, бачите, можливо, ви, знаєте, це пророкували вам ваше майбутнє. До цього. У Верховну Раду восьме скликання. Ви прийшли з Майдану, з Революції Гідності? Да, я туди прийшов, тому що були позачергові вибори, а я ще не все доробив в цьому парламенті, що обіцяв зробити. І судову систему ми реформуємо, але результату ще остаточного немає. І тут просто треба розуміти, що ми не зупинимося, поки цього результату не досягнемо. Виявляється, що у нас корупціонери надзвичайно цупка така тваринка, яка не хоче йти свого насидженого місця, як і не вмовляє. Ми все більш жорсткі засоби використовуємо. Почали з дуже помірної люстрації чиновників. Зараз до суддів ми запровадили систему абсолютної переатестації усіх суддів, починаючи з Верховного суду і закінчуючи районом. Бо, ну, чесно вам скажу, по-доброму з ними не виходить. Ми пробували, але вони все рівно продовжують брати гроші, продовжують приймати неправосудні рішення. І ми не зупинимося, поки цю систему не поміняємо. Ви пробували щось міняти ідеологічно, скільки були і в партії «Реформи порядок», були громадянські позиції, брали участь у помаранчевій революції, свого часу висловили невдоволення Віктору Ющенку? Ну, висловив після того, як Віктор Ющенко, замість того, в що ми вірили, він буде робити, почав займатися якоюсь іншою абсолютно популістською діяльністю, результатом якої, ну, не стала та країна, яку ми від нього очікували. А коли результатом його діяльності стало переобрання Януковича, ми ж розуміємо, що він тоді зробив все для того, щоб своїм цим противсігством, щоб Янукович знову зміг стати президентом української держави. І як наслідок що? Як наслідок загибель людей для того, щоб усунути Януковича від влади, цього можна було уникнути. І ми це тоді розуміли, і ми про це говорили. Але влада не завжди чує навіть своїх прихильників і своїх учасників навіть по партійній лінії. Тоді ми з нашої країни вийшли, а потім ми сформували нову команду і об'єдналися разом з 9 різними партіями, в тому числі громадянською позицією, в опозиційну команду «Батьківщини». У 2012 році отримали більшість за результатами
партійних виборів пропорційних, але програли по мажоритарці, бо мажоритарка – це адмінресурс, це гречка. І знову таки не змогли отримати більшість достатньо, щоб в парламенті боротися з режимом Януковича. І все це закінчилося Майданом, бо є межа людському терпінню, і про це має пам'ятати завжди кожна влада. І коли в американській декларації записано, що так, як і в українській конституції, що носієм влади є народ, але там ще записано, що якщо влада починає займатися узурпацією і перестає чути народ, то кожен громадянин має право взяти зброю і відстоювати свої інтереси. Бо якщо апарат державний не здатний захистити людину, а навпаки, то людина має право захищати саме себе. І це є її саме природнє право, яке жодним законом не скасувати. І про це завжди всі мають розуміти. Коли людину прижать до ручки, довести, вона буде себе захищати. І влада ніколи про це не має забувати. Я, власне, і в 12-му році йшов по округу Печерському, Солом'янському, частини Шевченківського, тощо. Близький для вас округ? Ну, я все життя в ньому працюю. Я тут обирався депутатом районної ради. Я тут очолював свого часу опозиційні рухи проти режиму Кучми, Януковича і коаліцію «Сила народу», і штаб нашої України. І, власне, це округ, де мене знають, я людей знаю, і це, мабуть, стало результатом тієї підтримки, яку вони мені висловили. Більш того, висловили два скликання підряд, хоча, ви ж знаєте, у нас дуже часто депутати відмовляються ходити, обиратись знову до того ж округу, де були депутатами. Бо, ну, прийти на обіцяти і пропасти – це було в традиції депутатства. Але, мабуть, щось таке міняється, коли і ми розуміємо, що депутатство – це робота і ніщо інше. От є завдання і мандат – це лише інструмент. Написати закон, достучатись до чиновника, а результатом має бути трошки інші речі. Я б з задоволенням займався б адвокатською діяльністю і академічною в плані юриспруденції. Я є доцент права, я є кандидат юридичних наук, і мені ця робота подобається. Але, знаєте, бути адвокатом в часи, коли адвокатство означає, що ти береш чемодани, носиш від клієнта, прокурору або судді, ну це не та адвокатська діяльність, якою я мріяв займатися, коли йшов на юриспруденцію. І те ж саме стосується і освітньо-викладацьких. Закінчимо тут. От я кажу, як тільки ми доб'ємося, а ми доб'ємося того, що у нас буде чесний суд, хочуть вони цього, не хочуть вони, проженемо, наберемо нових. От зараз, якщо переатестація у нас теж не дасть свого результату, хоча я на неї дуже сподіваюся, бо переатестовані будуть всі судді. Але якщо після цього знову залишиться корупція в судах, ну, значить, ми знову їх розженемо і будемо набирати нових суддів. Бо не можна інакше. Ми вже по поліції це бачимо. Ну, з тими ж гаїчниками. Ну, хоч як їх не крути, не переназивай, вони менше від цього хабарів брати не будуть. Значить, треба набрати команду нових людей. Пане Леоніде, ви якраз говорите про ті принципи, про що ви якось заявляли у пресі, що я знаю, що від своїх принципів я ніколи не відступлюсь. Ну, тут все дуже просто, і в мене для цього є абсолютно такі прості докази. Могилка батька, на яку ти будеш ходити сам, без камери, і сам ти себе ніколи не обманеш. І якщо ти зробиш і підеш іншим шляхом, то прийти на могилку ти вже просто не матимеш можливості поклонитись і поговорити з тими, кого немає. Ці речі завжди будуть для мене пріоритетом. І повірте, свого часу, ще того сьомого скликання, коли режим Януковича здавався нездоланним, то ми про це говорили. Ходили, пропонували шалені гроші там, за векселя, по-моєму, за одне голосування 300 тисяч доларів, за майбутнє голосування за Арбузова як прем'єра 2 мільйони доларів. Реально приходили, пропонували. Причому мільйон казали, ми готові дати одразу. А ще мільйон, коли буде саме голосування. Я ніколи таких грошей, не то що в руках не бачив, тільки по телевізору десь. Ну, це шалені гроші для мене, і для сім'ї моєї. Це, можливо, перспектива мати безбідне життя. І нічим не перейматися. І не перейматися. Але, ну, ніяк. Я не можу зрадити пам'ять батька, зрадити те, що він зробив, зрадити тих 20 років, яких він мене виховував, за гроші, вони того не варті.
Звичайно, що це болісно для вас згадувати ще раз про ту катастрофу, в якій загинув ваш батько. А, до речі, на сьогодні остаточно відома версія, чи це була водійська помилка? Ну, чому, по-перше, болісно? Ми з цим живемо весь час, і для нас це частина нашого життя. Тому пам'ятати, кого не стало, і робити все так, щоб їм не було за тебе соромно, це теж частина життя. А з приводу розслідування, тоді у нас такої можливості не було. Мені 20 років, малому брату 15 років, мама, яка стикнулася з реаліями життя, де вона відповідає за сім'ю, без батька, без можливості спертись на його думку і його силу. От, тоді, зрозуміло, ми не могли брати те слідство за, вибачте, барки і трясти його, вимагаючи реального результату. Вже пізніше, коли я отримав якісь досвід і можливості юридичні, втручатись в той процес розслідування, яке вже давним-давно було завершено, поставлено крапку, то маю підтвердити, на сьогодні там немає бази матеріальної, з чим можна працювати. Вже справа закрита, матеріали відсутні, водій, який був за кермом, має дружину слідчу, і вони чітко розуміли, над чим треба працювати, щоб потім цю справу не можна було підняти. Але я сподіваюся, що, можливо, через інші справи, такі як справа Чорновола, яка продовжує розслідуватись, справи інших вбивств і політичних замовлень, вийдуть шляхи на ті моменти, які тоді відбулися. Бо, ну, все-таки є реальні сумніви, що це було просто ДТП, бо батько завжди займав дуже жорстку позицію. І в ті часи, ну, ми мали ряд таких сигналів, що треба дати, можливо, батькові задню. Принаймні, коли він завжди заходив в кампанію, от серйозну таку політичну, от там, або по закону якомусь, або виборчу, він збирав сім'ю і нас, малих, попереджав, що ми маємо бути обережні. Тоді ж інші часи були. Я сам в школу ходив в дитинстві, з перших класів на трамваї сам з ранцем поїхав, то батько просто казав, що будьте обережні, машини, ну те, що завжди розказують, але 100 разів особливо зверніть на це увагу. От, очевидно, була якась пересторога? Звичайно, була. І свого часу нам і в вікно кулі залітали, таке теж було. Що, звідки, яка, але в вікні кульовий отвір і куля в стінці, і все. І тим паче, ваш батько був претендентом на одну з високих посад тоді? Знаєте, був, не був, поки зараз про це сказати достеменно важко, але розмови такі ходили. А ви часто буваєте на батьківщині ваших батьків? В селі Медведівка на Хмельниччині буваємо, там є музей пам'яті батька в школі, яку він свого часу, на яку він вибивав ресурси для того, щоб ця школа взагалі в цьому селі з'явилася. Бо ви ж знаєте, у нас ідей багато хороших, а з реалізацією їх дуже складно. Це я вже як депутат Печерського району маю сказати. Ми там тримались зубами за кожний дитячий садочок, але поки що можу собі в галочку, як тоді депутат, поставити, що ми не дали зруйнувати 20 садочків. Ваш батько не цурався землі навіть тоді, коли був віце-прем'єром? Ой, не цурався, не то слово. Я, знаєте, в дитинстві ненавидів ці поїздки в село на картоплю. А чому? Ну чому? Яка дитина буде, особливо дитина? Коли тобі треба працювати? Юнак, у якого там дівчата в голові, а тобі як перспективу вихідних от дають, значить, город, який треба чи то просапати, чи то викопати, чи то посадити.
Я цю картоплю, от знаєте, після того, як і цю всю картоплю ми викупували, от сидіти багаття палити на цій стерні картопляні, це класно. Там і шматок сала, да, печеної картоплі. Печені. Це класно. А от те, що перед цим, це два дні її копати, ну, ми з малим ненавиділи просто це. Батько дуже любив оце, зібрати всю сім'ю, там дві родини його і брата, і, значить, цієї картоплі, на жаль, вже ні бабуні, ні діда в живих немає. Бабуню якось після загибелі батька дуже це підкосило в плані здоров'я. Дід ще нас виховував довго, але теж його вже сьогодні з нами нема. А от мама? Українознавець, психолог, мама, яку я надзвичайно люблю, і яка теж має дуже сильний внутрішній стержень, бо мало яка мама мене ще помаранчеву революцію, де я далеко не був депутатом з його юридичним захистом і імунітетом, вона мене збирала і казала: «Льонь, от надо, іди і роби те, що треба робити». І я йшов натхнений, бо замість того, щоб, знаєте, розказувати, на що воно тобі треба, захисти себе, подумай про себе, ні, мама сказала, що це треба зробити, і відправила мене на передову. А сьогодні що вам, які рекомендації вам дає мама, які побажання, коли ви йдете до Верховної Ради України? Як всі мами, вдягнутись потепліше і не забувати перекусити. А як ви проводите дозвілля зі своєю родиною? Оскільки я пам'ятаю, де читала ваші спогади, ви казали, що зазвичай батька бачили по телевізору. Це тоді, коли з'явився телевізор у вас. Вас частіше бачить ваша родина вдома? Так і було, і ми завжди дуже цінували усі, і він, і ми, можливість бути разом, там, на рибалку сходити, або просто по вулиці пройтися. Тому я це все, знаєте, так екстраполюю на себе. У мене сьогодні сину місяць і тиждень. І тиждень? Да. І він Олександр? Він Олександр. Ємець. Олександр Ємець, так. Леонідович. Тому кожну секунду, яку я маю, я біжу додому, бо, чесно скажу, от коли ти сидиш, дивишся на малого, всі ті речі, які ти для себе сформував в плані принципів і філософії, верховенство права, демократія, захист прав людини, вони от набувають практичного змісту, практичного сенсу. Ти концентруєшся на цій малечі, розумієш, що це робиш от уже конкретно для нього. Задля цього майбутнього. Він має жити в інших можливостях, в іншій державі, з іншими принципами, а не те, в чому живемо ми. І от тоді сил стає ще більше, і натхнення ще більше, і ти розумієш, що ну, в тебе вже, як в батька, немає можливості сказати: «Да, горилино все синім плаванням, я вже втомився від того, що іноді головою об стінку лупишся, результату ніякого». Маєш пробити ту стінку, бо ну, а як? От те, заради чого ми живемо. Скажіть, будь ласка, маленький Олександр Ємець – це плід того кохання під час Революції Гідності? З дружиною Світланою, так, ми маємо тепер синочка і надзвичайно з цього приводу щасливі. Хоча, звісно, мрія у нас сьогодні, ці місяці одна – це виспатись. Особливо я ще по народженню взяв відпустку тижневу, ту, яку держава. Подовжити за дитиною? Да. З відпусткою не склалося, одразу скажу, жодного дня не склалося, бо ну, просто закони, які треба голосувати, надзвичайно важливі. Робота над змінами до Конституції, потім ефіри, на які ти маєш іти, бо ти займався так, власне, як сьогодні Конституцією, до нас. І маєш бути на тому ефірі, який до другої ночі тянеться. Ти вночі приїхав, по цьому зранку о 7 поїхав. А, до речі, як так, ваші колеги, законодавці, сприйняли, коли ваш такий крок, відпустка по догляду за дитиною? Ні, всі, в кого є діти, всі розуміють, що мама, особливо з першою дитиною, дуже складно.
Дуже надзвичайно складно. Це слава Богу, що є моя мама, яка може там до неї приїхати, її мама, яка може до неї приїхати. Але все рівно, ну, вночі навіть там і перепеленати ту дитину, в кого є діти, розуміють, наскільки це не просто, коли рук просто буквально не вистачає. Але знову ж кажу, з відпусткою, ну, не те, що не склалось, взагалі не склалось. Ну, а весілля ви святкували на Майдані Незалежності під час Революції Гідності? Ну, святкували це, якщо попили чаю, це святкування, то да, святкували. Ми те весілля, от дату визначили 14 лютого на День закоханих, ще, ну, у нас же в ЗАГСах треба ж за півроку дату замовляти. От ми за півроку там, за 5 місяців замовили і чекали цієї дати. Планували святкування, відповідно, як у всіх, щоб було красиво. А зрозуміло, що події Майдану змінили все, і день одруження виглядав так, що зранку ми заїхали в ЗАГС з дружиною, поставили підписи. Звідти я поїхав одразу в РОВД займатися арештованими хлопцями, потім сюди, потім на Майдані ми попили чаю з друзями, от і все святкування. Але, ну, навіть жодної хвилини або думки про те, що, розумієте, не те, що не до того було, ми війшли в такі речі, які я ніколи не думав, що взагалі в своєму житті побачу. То був не перший шлюб? Не перший. Я до цього був одружений. Ми певний час, немаленький, 7 років, здається, прожили разом. Але, ну, вже буває так, що коли в 20 років одружуєшся, то через 7 років розумієш, що, мабуть, треба було 100 разів подумати перед тим, як приймати певні рішення. І добре, що в такому молодому віці у нас схватило розуму, сил для того, щоб мирно пройти через цей процес і кожному формувати своє життя, де кожен може себе почувати щасливим. Свого часу ви згадували, що колись мій батько був віце-прем'єром з прийняття Конституції Незалежної Держави. І зараз ви фактично пішли тим шляхом, займаєтеся в найвищому законодавчому органі держави, це юридичними питаннями, законом про очищення влади, це ваш, як кажуть, козир, це ваш, ви активіст у цьому плані, ви лобіст цих законів і є членом тимчасової комісії з конституційних напрацювань, наскільки я не помиляюсь. Президент попросив 70 експертів в галузі Конституції. Частина з них депутата, але невеличка частина, запропонувати йому бачення змін до Конституції. І ми запропонували, причому по частині ми запропонували декілька варіантів. Я, наприклад, ну, радий, що президент дослухався до моєї, наприклад, особливої думки, яка не була врахована Конституційною комісією, але він її врахував і прибрав з текста Конституції згадку про Луганськ і Донецьк в частині особливих територій. Бо, ну, якщо це передбачено навіть перехідними положеннями Конституції, це автоматично піднімає ці регіони на новий статус конституційний, на конституційний рівень. А це насправді була прихована федералізація. Бо це було б не право парламенту приймати або не приймати закон про особливий статус цих територій. Це був би обов'язок. І я вважав, що це недопустимо в Конституції мати такі позиції. І виклав це в особливій думці, яку президент почув. Не почув декілька інших позицій з приводу там префекта, назви і повноважень. Але дослухався до того, що розпускати, призначати перевибори органів місцевого самоврядування має все-таки не президент, а Верховна Рада, як це передбачено Конституцією. Це теж в тексті Конституції передбачено в запропонованому. Тому вважаю, що, в принципі, попрацювали ми добре. Те, чого не встиг зробити батько, і яке з його починань ви хотіли б продовжити? Це я вже казав. Україна, де буде верховенство права, Україна, де буде суверенітет
сильна країна з багатими незалежними громадянами. І от, от завдання, яке він перед собою ставив, яке я маю теж довести до логічного, а головне – ефективного кінця. Тому як тільки ми будемо жити в такій державі, я одразу кладу мандат, іду займатися своїми справами, бо я буду щасливою людиною, яка скаже, я прожив життя не дарма, зробив багато і тепер планую їм просто насолоджуватися. Дякую, дякую вам, пане Леоніде. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Откровення» був народний депутат України Леонід Ємець. Всього найкращого.